Фотопроект заради них триває. У Дніпропетровській ОДА представили виставку світлин, на яких зображені бійці АТО разом із батьками. Це вже третя частина проекту. Попередньо були присвячені ветеранам АТО і Другої світової війни, а також військовим та їхнім дітям. Олександр служив у 59-й бригаді польового вузла зв'язку з 2015 року. У фотовиставці взяв участь разом із мамою Валентиною. Отримали тільки позитивні емоції. Розповідає, коли його викликала у військкомат, батьки не знали, що сина відправлять на війну. Знали, що ми в армію прийшли, а що туди попали, вже знали, там, скажімо, через місяць. Просто тому, що треба було там документи збирати і так далі. А так, поплакали, огорчились. Потім вроді нічого, нормально. Усього у третій частині фотопроекту взяли участь 6 бійців із різних військових підрозділів: 25-та бригада, 20-й батальйон та батальйон Донбас. Організатори намагаються максимально представити підрозділи, що їх сформували в Дніпропетровській області. Приймає участь в цьому проєкті, все більше і більше ребят відзиваються і просять, в следующую часть проєкту пригласити нас, ми теж готові зніматися. Хоча первоначально була якась така настороженість, може бути, не до вірі. Кожна частина виставки, вона відражає, ради кого, собственно, ребята знаходяться в АТО, ради кого вони захищають і кого, в першу чергу, вони захищають там на передовій. Виставка триватиме впродовж місяця в холі обласної адміністрації, а потім поїде районами Дніпропетровщини. Роботу над наступним етапом проєкту розпочнуть у серпні. Він буде називатися «Війна та кохання». Георгій Марков, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.